Доброго здоров'я усім, хто з телеканалом Віта. Я Олена Гук, і ви дивитесь програму «Рецепт здоров'я». Листопад – місяць боротьби із пневмонією. За даними Всесвітньої організації здоров'я, тільки уявіть, кожні 20 секунд від цієї недуги помирає одна дитина. Що таке пневмонія і чи вона небезпечна як для дорослих, так і дітей, будемо з'ясовувати вже за мить. Пневмонія – гостре інфекційне запалення легенів – одна із найпоширеніших причин смерті як дітей, так і дорослих у світі. Викликати хворобу можуть віруси, бактерії, грибки та навіть найпростіші мікроорганізми. У деяких випадках запалення легень виникає через уживання окремих медичних препаратів чи внаслідок аутоімунних захворювань. Під час пневмонії у легенях замість повітря накопичується слиз та рідина, і це викликає біль при диханні та недостатню кількість кисню. Серед симптомів кашель, прискорене дихання, висока температура, хрипи, які нагадують свист. У немовлят запалення легень може супроводжуватись утрудненням ковтання, зниженням температури тіла та навіть судомами. Утім, дієвим способом попередити захворювання, які складний його перебіг, є щеплення. Для дітей вони безкоштовні, а дорослі можуть придбати вакцини власним коштом. Це про пневмонію по поличках розкаже моя гостя. Я із задоволенням її представляю. Це Ганна Демчук, професор кафедри пропедевтики внутрішніх хвороб Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Мої вітання вам, пані лікарі. Так, отже, у нашій програмі є така традиція розпочинати розмову про ту чи іншу хворобу з лікбезу. Отже, простими словами, поясніть нашим глядачам, що собою являє пневмонія. Ну, пневмонія – це запальне захворювання, яке локалізується в легенях, тобто це запальне захворювання легень, спричинене зазвичай збудниками. Тобто інфекційними збудниками – це можуть бути бактерії, це можуть бути віруси, це можуть бути грибки. Грибки, як було сказано в сюжеті, і це можуть бути найпростіше, хоча це відбувається надзвичайно рідко, зазвичай в людей зі зниженим імунітетом. От пневмонія проявляється чим? Ну, ще я хочу подякувати вам за запрошення, поділитися своїми знаннями, своїм досвідом щодо лікування пневмонії. Хочу зазначити, що я працюю в медичному університеті. Наша кафедра базується на першій міській лікарні, в єдиному в місті міському пульмонологічному відділенні, яке було засновано близько 30 років назад, знов-таки за ініціативою нашої кафедри. І успішно працює вже достатньо тривалий період часу, надає надзвичайно кваліфіковану допомогу відповідно до сучасних стандартів надання допомоги хворим з пневмонією, з іншими захворюваннями органів дихання. В принципі, наше відділення достатньо відомо в місті і відомо з гарної точки зору, тому що воно надає практично все, що є на сьогоднішній день відомо про легені, про особливості перебігу пневмонії в нашому місті, в наших пацієнтів ми знаємо, тому що кожен день з цим працюємо, з цим стикаємося. А часто запалення легень називають вбивцею номер один. Чому у такої хвороби така неприємна репутація? Ну, пневмонія завжди була надзвичайно важким захворюванням. І якщо в позаминулому сторіччі від неї помирали практично 70-90% пацієнтів, хто захворів, на сьогоднішній день і в минулому сторіччі завдяки тому, що були віднайдені антибіотики і широко застосовувалися, смертність значно знижена, однак все одно пневмонія займає провідне місце серед інфекційних захворювань за причиною смерті. Тобто основна причина смерті від інфекційних захворювань – це пневмонія. Це стосується як дітей, так і дорослих. В медицині розрізняють декілька типів пневмонії. Ви про це вже на початку сказали. За їх збудниками, да? Це бактеріальна і вірусна пневмонія. Різниця тільки в цьому чи в самому протіканні хвороби? Звісно, збудники бактеріальні, вони спричиняють одні реакції організму імунної системи на цих збудників. В особливостями вірусної пневмонії полягають в тому, що вона зазвичай вражає інтерстиції легень, не ці ділянки легень, які безпосередньо приймають участь в обміні газообміні, а ті, які не залучені до процесу газообміну, вони просто є як розподільними між структурами легень. І коли от вірусна пневмонія, йде враження саме їх, і це проявляється дещо іншими клінічними ознаками. В пацієнта більше будуть
прояви інтоксикаційного синдрому, знесилення, слабкість, задишка, буде спостерігатися і відповідно висока температура. Це характерно для вірусних пневмоній в більшому ступені, ніж для бактеріальних. Бактеріальні пневмонії можуть мати досить різноманітну клінічну картину. Да, вона може проявлятися і з високою температурою, і без температури. Зазвичай завжди зниження працездатності, знесилення, втомлюваність, якесь незвичне таке відчуття, може, пітливості незрозуміле. Крім того, що є респіраторні скарги, зазвичай, які присутні в пацієнтів з бактеріальною пневмонією, це кашель, виділені харкотині, для яких пацієнтів зазвичай завжди є. Що стосується вірусних пневмоній, то кашель може бути сухий, і виділення харкотині надзвичайно рідко, практично не буває. Частіше всього це проявляється саме задишкою, втомлюваністю і дуже швидким прогресуванням. Але ж ці всі симптоми можуть бути і у інших хвороб. Як розпізнати саме, що це вірусна чи бактеріальна? Щодо вірусного... Які там основні є симптоми? Скажімо, клінічно, тобто під час спостереження за пацієнтом, під час його об'єктивного обстежування, коли лікар дивиться, там слухає, виявити такі специфічні симптоми для вірусної бактеріальної пневмонії практично неможливо. Хіба що от виділення харкотині зеленкуватого кольору. Це може бути ознакою бактеріальної інфекції, тому що при вірусних такого немає. Що ж стосується більш специфічного дослідження, ну, в першу чергу, це бактеріологічне дослідження, тобто, коли збирається харкотиння і виявляється в ньому наявність будника, наявність того мікробу чи вірусу, який спричинив пневмонію. В наших умовах це дещо складно, тому що більшість пацієнтів, які потрапляють до лікаря, вже чимось лікувалися вдома, і зазвичай це антибіотики, які можна легко придбати. І збудника виявити досить складно вже, якщо пацієнт щось приймав, отримав. З іншого боку, і наші збудники мають певні особливості своєї життєдіяльності, вони не завжди можуть виділитися з харкотині. Тому виявити бактерію чи вірус з харкотині надзвичайно складно на сьогоднішній день. І це проблема не тільки в Україні, це проблема взагалі в світі. Що стосується інших методів дослідження, є певні лабораторні показники, які дозволяють нам якимось чином зорієнтуватися, чи є бактеріальна інфекція, чи немає бактеріальної інфекції. А інфекція саме вірусна. І от завдяки, ґрунтуючись на цих даних, ми можемо відповідно правильно призначати лікування. Адже лікування бактеріальної пневмонії і лікування вірусної пневмонії радикально відрізняються. Якщо вірусна пневмонія, ну, сьогоденнішня це наша ковідна пневмонія, спричинена збудником SARS-CoV-2, вона не лікується антибіотиками. Ми переважно можемо якимось чином коригувати патогенетичну реакцію організму на вірус і підтримувати газообмін, підтримувати основну функцію легень, яка у разі цієї пневмонії надзвичайно пошкоджується. Тобто це лікування в реанімаційних відділеннях, це лікування в стаціонарних відділеннях обов'язково з оксигенотерапією, тобто з застосуванням кисню. Що стосується бактеріальних пневмоній, то вони лікуються антибіотиками. Але знов-таки, чи це бактеріальна чи вірусна пневмонія, слід визначитися тільки під час, може визначити тільки під час огляду лікарів. Друге обов'язкове обстеження – це рентгенологічне. Завдяки рентгенологічному дослідженню ми можемо виявити саме ураження легеневої тканини. Інших методів виявлення і діагностики пневмонії на сьогодні не існує. Пані Гада, пневмонія як ускладнення після ковіду, чи можна назвати її ще більш небезпечною? Що стосується пневмонії при ковіді, слід зазначити, що ковід якраз вражає легені. І оце інтерстиційне ураження, в якому розвивається запальна реакція. Інтерстиційне, це поясніть. Інтерстиційне, пояснюю. Значить, у нас є так званий як скелет для легень. Так? Тобто у нас є в легенях судини, в які заходить кисень, і є бульбашки, які називаються альвеолами, в яких знаходиться повітря. От між бульбашками і судиною відбувається газообмін. Тобто кисень з бульбашки йде в судину, з судини вуглекислий газ йде в альвеоли, це в легенях. Коли судини доносять кров в наші органи і тканини, там відбувається навпаки. З судини в тканину йде кисень, а з тканини в судину йде вуглекислий газ. Таким чином відбувається оцей газообмін, чи дихання.
Тобто це процес дихання, так коротенько. Що стосується інтерстиційної тканини, яка знаходиться в легенях, це остов, як скелет легені, який знаходиться між альвеолярною стінкою, тобто стіночкою цього вухірця, піхурця, і стінкою судини, яка тримає легені от в такому, в тому вигляді, в якому вони тримають, щоб вони не розсунулися, не розвалилися. Вірус, вражаючи легені, якраз спричиняє запальну реакцію в цьому кістяку. Проникаючи. Да, проникаючи. За рахунок того, що там відбувається запальний процес, оцей порушується газообмін між альвеолою та судиною. Тобто кисень з цього піхурця, де знаходиться повітря, не може пройти потрапити в судину. Таким чином з'являється легенева недостатність, тобто дихальна недостатність, не вистачає кисню, людина починає задихатися, з'являється така значна задишка. Тому саме в лікарні, коли ми даємо кисень в більшій концентрації, він все-таки якимось чином долає оцю перешкоду, яка утворюється за рахунок вірусної інфекції, за рахунок вірусного цього запалення. І все-таки потрапляє в судину, підтримуючи, в принципі, життєдіяльність людини. Коли я готувалася до ефіру, то я натрапила на таку інформацію, яку ми вже озвучили на початку програми, що кожні 20 секунд помирає дитина 5-річного віку. Чому так? Які причини? Значить, по-перше, в дітей взагалі пневмонія з одного боку не завжди яскраво проявляється. Дитина не завжди розуміє, що взагалі з нею відбувається. Вона, ну, втомлену дитину, наприклад, до 5-річного віку взагалі важко знайти, так? Тобто вона, навіть якщо і хворіє, все одно вона якась жвава, активна, вона бігає, вона скаче, вона там то їсть, то не їсть, вона достатньо себе поводиться активно. І якщо при цьому з'являється кашель, зазвичай батьки не завжди звертають на це увагу, вважають, що це звичайна інфекція. Коли ж все-таки інфекція вже вражає оці нижні дихальні шляхи, тобто вражає легені серйозно, процес у дитини дуже швидко розвивається. Протягом буквально кількох годин і кількох днів з легкого перебігу воно може стати надзвичайно важким. І от за рахунок того, що там зв'язки між судинами і альвеолами надзвичайно тісні. Бактеріальна пневмонія, як правило, якраз локалізується в самій альвеоли, вона закриває її, заповнює оцим ексудатом чи запальною рідиною, не дозволяючи потрапити повітрю, дитина просто так ось задихається. Це з одного боку. З іншого боку, в дітей на сьогоднішній день знов-таки ж ці збудники, які бактерії, які спричиняють пневмонію, вони мають збільшену резистентність до антибіотиків. Це проблема світова, це проблема не тільки українська, але от саме в дитячому віці, якщо розвивається пневмонія, вона може бути спричинена стійким збудником і дуже важко підібрати антибактеріальний препарат, який вчасно спрацює. Тому що незалежно від того, це вірусна пневмонія чи бактеріальна, якщо ви вчасно не дали відповідний препарат. А назвіть тоді для батьків симптоми, які мають насторожити. Навіть якщо дитина не млява, бігає, але щось в неї не так, чи хрипи, чи щось інше проявляється. Значить, з'являється кашель, тобто будь-яка інфекція. Тобто на що треба звернути батькам увагу? Так? На що треба звертати увагу? По-перше, підвищення температури тіла, поява кашлю і незалежно від того, чи він вологий, чи він сухий. І якщо в дитини з'являються певні якісь звукові звуки під час дихання. Це може бути похрипування, це може бути посвистування. Хрипи, ковки, якісь так, клокотання, так? Так. І особливо, коли під час кашлю батьки бачать, що в дитини змінюється колір шкіри. Тобто або вона стає блідою, або вона стає синюшною. Це може бути посиніння і блідість шкіри обличчя, це може бути посиніння, блідість кінцівок. І задишки, тобто коли ви чуєте, що в пацієнта, в дитини якесь не зовсім звичне для неї дихання. Я так розумію, за цих ознак вже терміново треба викликати швидку, правильно? Да. Як тільки взагалі з'являються кашель і підвищені температури, викликати лікаря, звертатися до лікаря і вже лікар обстежує. Якщо ж ви бачите, що вже інші якісь ознаки, погіршення якісь дихання, появилися якісь додаткові хрипи, яких не було раніше, і з'являється якась зміна кольору шкіри, ви швидку викликаєте терміново.
обов'язково, незалежно від того. І в дітей зазвичай надзвичайно виражена температурна реакція. Тобто температура піднімається висока температура. І може супроводжуватися судомним синдромом. Ну, це зазвичай батьків лякає, вони пошвидку звертаються. Однак на кашель особливо уваги не звертають, навіть якщо закашлявся там якось посинів чи побілів, ну, по кашлі прийде. В даному випадку не треба на це зволікати, краще викликати швидку чи звернутися до лікаря і дообстежити відповідно. Що у дітей і що у дорослих, запалення легень на початкових стадіях легко сплутати з простудою, да? Можливо, ще раз ми повторимо, як розпізнати, де простуда, а де вже пневмонія? Ну, коли простуда триває більше, ніж 3 дні, і коли вона супроводжується якимись таким відчуттям слабкості, втомлюваності, температура нібито є, нібито немає, а все одно себе не відчуваєш здоровим. Тут звичне навантаження, яке виконується, але воно виконується дуже якось повільно, важко і хочеться від цього відпочити. В даному випадку, в першу чергу, слід звернутися до лікаря, пройти рентгенологічне дослідження, аналізи крові, відповідно, які дозволять виявити і запальний процес, і дозволять виявити зміни в легені. Тобто без рентгенологічного дослідження діагноз пневмонії не встановлюється. Тобто будь-якому, які б симптоми не були, чи це типові симптоми з кашлем, з підвищенням температури, з задишкою, з болю в грудній клітці, чи це можуть бути атипові, як я сказала, які проявляються здебільшого інтоксикацією, ну, тобто цими слабкістю, втомлюваністю, зміною апетиту, пітливістю, головними болями, можуть бути запаморочення, можуть бути втрати свідомості, такі теж можуть бути випадки, коли кашлю немає, а людина втрачає свідомість, в неї от якісь відчуття задишки. Особливо це характерно для осіб похилого віку. От нібито собі похила жіночка собі так більш-менш активно поводила, а це вона щось лежить, щось вона не хоче їсти, якось більше спить, якось не зовсім орієнтується увагу, в тому, що відбувається навколо. Так, пані Галино, я хочу зараз, щоб ми подивилися матеріал, який ми підготували, і в якому ми будемо розказувати про діагностику пневмонії. Давайте ми подивимося, а потім почнемо коментувати після того. Пневмонію називають вбивцею номер 1 та хворобою зниженого імунітету. ВООЗ навіть внесла запалення легень у список найпоширеніших причин смерті в усьому світі. В цьому році пневмонії діагностовано саме пневмонії, які потребують лікування антибактеріальними препаратами втричі більше за 9 місяців 2021 року, ніж за аналогічний період минулого року. Приблизно 2-300 зараз і 900 випадків у 2020 році. Це ті пневмонії, які потребують лікування антибактеріальними засобами. Мало не згорів від пневмонії 25-річний Михайло. Хвороба забрала мало не всі сили і ледь не коштувала йому життя. Недавно була така ситуація, коли я був у гостях, і люди дуже кашляли. Скоріше за все, я підхватив грип. Після цього в мене була важка пневмонія. Я десь 4-5 днів температура трималася 40, і спати неможливо було, дуже важко дихати було. Після цього я стараюся, звісно, приймати якісь і вітаміни, і щеплення робити. Розвинутися пневмонія може внаслідок різних хвороб і як ускладнення після операцій. Тобто у випадках, коли у людини істотно знижується імунітет. Сьогодні пневмонія може стати наслідком перенесеного ковіду. Ковід викликає інтерстиціальне враження, тобто набряк легень, і це звучить термін як не пневмонія, а пневмоніт. Але може бути і ускладнення цієї вірусної пневмонії нашаруванням бактеріальної флори і розвитку в результаті на фоні вірусної пневмонії розвитку бактеріальної пневмонії. Рентгенолог Тетяна Козак прискіпливо роздивляється знімок легенів. Каже, висока температура, сухий кашель, відчуття, що бракує повітря, зниження апетиту, втома, сонливість, пітливість. За таких симптомів звертатись до лікаря слід негайно. Очень важно сделать снимок не сразу, очень важно сразу, я считаю, провести клинико-лабораторное обследование. То есть очень важно послушать, очень важно сделать анализы. Вот. А потом уже через дней 5-6, не раньше, назначать снимок. Тому що в самому початку пневмонії ми можемо ще й не побачити.
Що скажете, ваш коментар? І чи дійсно оцей хлопчина, який захворів так на пневмонію, так швидко міг підхопити? Да? Тобто це вірусна була, да, пневмонія? Якщо він трошки побув там декілька часів, годин у людини, а потім прийшов додому і вже зле стало йому? Ну, скажімо, тільки за клінічним ознаком, так як я казала, розрізнити вірусну пневмонію від бактеріальної неможливо. 100% сказати, що це було дійсно тільки вірусна пневмонія. Що стосується бактеріальних пневмоній, вони також можуть мати досить швидкий перебіг. Вранці переохолодився, на вечір він вже має температуру 40, а наступного ранку він вже задихається. І рентгенологічно, незважаючи на те, що тут лікар рекомендує через 5 днів від початку симптомів робити рентген, в нього вже буде пневмонія, якщо це дійсно бактеріальна. Тобто пневмокока, бактеріальна пневмонія, вона розвивається на чутливому організмі досить швидко, також протягом кількох днів. І від неї можна померти, якщо не звернутися по допомогу вчасно. Що стосується вірусних пневмоній, дійсно, ковідна інфекція, будь-яка інша вірусна інфекція, яка вражає дихальні шляхи, яка вражає органи дихання, вона знижує місцевий імунітет. І на фоні цього зниження місцевого імунітету може активуватися та флора, що є, тобто ці мікроорганізми, які з нами живуть постійно, в ротовій порожнині, носовій, будь-яких інших органах шлунково-кишкового тракту. Вони активуються, тому що знижується імунітет місцевий, і вони можуть спричинити запалення. Чи ви можете підхопити чужого мікроба? Він може бути не збудником таким, зазвичай, якщо імунітет нормальний, він не спричиняє ніякої шкоди, але на фоні того, що ваш імунітет знижений, він починає агресивно себе поводити і спричиняє оцю вторинну бактеріальну пневмонію після перенесеного вірусного захворювання. Це може бути і наслідком грипу, це може бути і ковіду. Тобто вірусні мікроби, на сьогодні, вони навколо нас, і вони нами, можна вони сказати, навколо керують, нас їх багато, і вони, як виявилося, керують набагато активніше, ніж хотілося б на сьогоднішній день, враховуючи епідемію ковід, яка нам не дає життя вже третій рік практично. Дуже часто пацієнти з запаленням легень кажуть лікарям, що їх погано лікують, тому що не дають антибіотики. Чи дійсно ефективний антибіотик при пневмонії? Дійсно, пневмонія, яка спричинена бактеріями, вона лікується виключно антибіотиками. Тобто іншого лікування пневмонії бактеріальної, ефективного і ецетропного не існує. Що стосується вірусної пневмонії, то антибактеріальні препарати при вірусній пневмонії не ефективні, тут потрібні інші препарати. Від ковідної пневмонії, тобто препарат, який подавляв би розвиток вірусу, що спричиняє COVID-19, на сьогоднішній день поки що немає. Тобто чарівної таблетки немає? Чарівної таблетки немає. Всі таблетки, які на сьогоднішній день, вони знаходяться в фазі випробувань. Певні якісь відомості є про деякі препарати, які пригнічують розвиток вірусу, однак достатньої доказової бази, в принципі, ефективності ми ще не бачили. Тобто чарівної таблетки від ковіду на сьогоднішній день, що от ви випили, і немає. Немає. Що стосується вірусу грипу, то така чарівна таблетка є. Озальтамівір і літаміфлу всім відомий. Якщо у вас підтверджений вірус грипа, його можна підтвердити за допомогою лабораторних тестів, експрес-тестів, швидко протягом перших 3 діб, якщо ви приймаєте цю таблетку, у вас пневмонія не розвивається, вона припиняє грип свій перебіг негативний протягом от перших днів, як тільки ви почали приймати цей препарат. Антибактеріальні препарати при пневмонії бактеріальні призначає лікар. Враховуючи багато чинників, тому що, я ж сказала, що пневмонію спричиняє зазвичай мікроб, який всюди є, і він при нормальному імунітеті не спричиняє захворювання. Тобто для того, щоб правильно призначити проти цього мікроба антибактеріальний препарат, треба врахувати всі чинники, за яких виникла пневмонія бактеріальна від кожного конкретного пацієнта. І в залежності від його ситуації життєвої, конкретної, призначається антибактеріальний препарат. Чим небезпечне саме лікування? Ви ж знаєте, наші люди спочатку лікуються самі, а потім вже може бути пізно. Ну, саме лікування небезпечно тим, що, по-перше, сам ти собі не можеш з'ясувати, встановити, чи це бактеріальна інфекція, чи це вірусна інфекція. Якщо пацієнт при вірусній інфекції починає приймати антибактеріальні препарати, не маючи бактеріального ураження, ці препарати пригнічують імунітет.
Тобто, з одного боку, пригнічується імунітет за рахунок вірусної інфекції, яка вже існує. Плюс ви додаєте до цього ще антибактеріальний препарат, він ще пригнічує. І тоді ризик того, що буде бактеріальна пневмонія на фоні вірусної інфекції, у вас зростає. Ви навпаки погіршуєте стан. І збільшуєте ризик бактеріальної пневмонії. При цьому бактеріальна пневмонія, яка виникне після вірусної, буде в вашому випадку вже стійка до тих антибактеріальних препаратів, які ви приймали під час вірусної інфекції. Це є небезпека для, безпосередньо до самої особистості, яка приймала, таким чином лікувалася. З іншого боку, надмірне застосування антибактеріальних препаратів, воно сприяє поширенню збудників, мікробів, які будуть стійкі до нього. Це глобальна проблема резистентності на сьогоднішній день, з якою ми стикаємося щоразу. І на сьогоднішній день вона надзвичайно важлива. От у нас багато пацієнтів зараз є в важкому стані, які знаходяться і в нашому пульмонологічному відділенні, і в реанімаційному відділенні, які вже отримували певну кількість антибактеріальних препаратів до того, як перебіг їх захворювання, ускладненого пневмонією ковіда, погіршився таким чином, що треба лікуватися в реанімації, і в них виділяються мікроорганізми, які стійкі практично до всіх антибіотиків. І пацієнт від цього гине. І глобально, якщо такі збудники поширюються, відповідно, ми стаємо беззахисними. Наші антибактеріальні препарати, які були ефективні минулого сторіччя, цього сторіччя втрачають свою ефективність, ми стаємо беззахисними, такими, як на рівні середньовіччя. Ми не можемо боротися з мікробами. Тому раціональне, правильне використання антибіотиків тільки за призначенням лікаря, тільки у відповідній дозі і відповідну тривалість, повинно бути застосовуватись і мінімізувати антибактеріальні. Я думаю, що це глядачі почули дуже добре, так? Тому що це все дуже небезпечно, як для одного конкретної людини, так і взагалі для всіх людей. Щодо літніх людей, да, вони не дуже люблять ходити по лікарнях, і ще більше вони не хочуть лягати в лікарню, якщо вже необхідно. У випадку пневмонії, чи може організм сам впоратися з хворобою? Організм, які, можливо, захисні сили є у нього? Організм, в принципі, з хворобами, якщо людина виживає, організм справляється. Єдине, що в пацієнтів з похилого віку, які мають супутні захворювання, там пневмонія може мати такий стертий прихований перебіг, і це є небезпечно, тобто симптоми, які у пацієнта виникає, він може сприймати як неконтрольований чи втрату контролю над його звичайним хронічним захворюванням. В цьому може розібратися тільки лікар, тобто в будь-якому випадку лікар повинен його оглянути. Лікар вже визначає, чи він може лікуватися в подальшому вдома, чи йому треба все-таки бути госпіталізований в залежності від його стану. Самостійно пацієнт з цим не справиться. Тобто в будь-якому випадку повинна консультація бути. Да, певні варіанти пневмонії, якщо вона має нетяжкий перебіг, якщо пацієнт стабільний по супутнім захворюванням, він може лікуватися вдома, але знов-таки ж під наглядом лікаря, відповідно виконуючи всі його рекомендації. Якщо ж ефективність лікування вдома низька, чи взагалі не спостерігається протягом 3 днів, зазвичай це ми оцінюємо, допомагають лікування, не допомагають через 3 дні від початку. Якщо не допомагає, такого пацієнта слід госпіталізувати. Кого відносять до групи ризику? Ризику пневмонії. Так, пневмонії. Значить, це діти і люди похилого віку. Тому що в цій популяціях зазвичай пневмонія найбільш поширена. Що стосується дітей, це пов'язано з формуванням тієї імунної системи. Тобто в них всі зустрічі з будь-якими мікроорганізмами можуть спричинити ризик виникнення пневмонії, якщо формування імунітету не відбувається відповідним чином. Що стосується осіб похилого віку, завдяки тому, що є достатньо велика кількість супутніх захворювань, які не завжди правильно лікуються, в них знов-таки ж збільшується ризик пневмонії. З таких хронічних захворювань, яких погіршують перебіг пневмонії і взагалі можуть спричинити ризик цього захворювання, це захворювання серцево-судинної системи, які не контролюються з наявністю серцевої недостатності.
це захворювання ендокринної системи, зокрема цукровий діабет, порушення щитоподібної залози, гіпотиреоз і гіпертиреоз, тобто будь-які оці регуляторні системи, якщо вражені хронічним захворюванням, вони спричиняють ризик виникнення пневмонії, тому що ендокринна система – це одна з регулюючих систем, які нами керують, нашим життям і імунітетом в тому числі. Потім групи ризики – це пацієнти з хронічними захворюваннями органів дихання, якщо знов-таки вони їх не контролюють і не лікують. Захворювання шлунково-кишкового тракту – це зазвичай ураження шлунку, ураження печінки і зловживання алкоголем, вживання наркотичних речовин – це надзвичайно високий ризик пневмонії, причому пневмонію таких пацієнтів вони зазвичай спричиняються і стійкою флорою, і вони мають несприятливий перебіг. Тобто вони дуже швидко дають такі руйнівні ускладнення, як абсцес легень, розбиток сепсису, і вони з ураженням всіх органів. І такі пацієнти дуже часто гинуть саме від пневмонії. Скільки ефективна вакцинація при захворюванні легень? Значить, вакцинація у нас, в принципі, призначається з метою формування набутого імунітету проти певних збудників. Тобто це не про захворювання легень, це скоріше проти мікроорганізмів. На сьогоднішній день пневмокок є, вважається провідним збудником пневмонії у дорослих і у дітей. Є антипневмококова вакцина. Вона робиться один раз в житті, і вона показала свою високу ефективність. Тобто достатньо одноразового щеплення пневмококовою вакциною. Гемофілус інфлюенса – це другий за частотою збудник. Також є вакцинація проти цього збудника. Вона потребує певної ревакцинації в дитячому віці, потім через 10 років повторно. Також вона показує свою високу ефективність. І ще я хочу сказати щодо гемофіла. Вони, крім того, що спричиняють захворювання органів дихання, вони також можуть спричиняти захворювання шлунково-кишкового тракту, особливо у дітей. Тому вакцинація цією вакциною проти гемофільної палички, вона в дитячому віці в більшості країн є обов'язковою. Що стосується ковіду, на сьогоднішній день, ну, це вже загальновідомі світові дані, що пацієнти, які щеплені від ковіду, мають достатньо потужний імунітет. По-перше, їх імунна система виробляє правильну реакцію, тому що в більшості випадків пацієнти гинуть від ковіду, тому що імунна система реагує неправильно, вона реагує надмірно. Виникає так званий цитокіновий шторм, це надмірна реакція організму на цього збудника. Така надмірно, що руйнує власний організм. Так. Коли ж ми даємо це щеплення, вакцину, так? Організм з якимось часточкою цього віруса стикнувся, він виробив правильний імунітет, і в подальшому, якщо ви знов стикаєтесь з цим вірусом, реакція буде не надмірна, а реакція буде правильно. Така вірус достатня для того, не звернеться на вас увагу, так? Ні, якщо... не вірус. Організм не буде надзвичайно бурно реагувати на цей вірус. Він його спокійно знешкодить, і ви одужуєте без будь-яких наслідків. Без важкого перебігу пневмонії, без пневмонії, яка спричиняється бактеріальним збудом, без СІПАПу, без лікування в реанімаційному відділенні і кисні. Давайте вже будемо підсумовувати, що потрібно знати нашим глядачам про пневмонію. Які симптоми мають їх насторожити? Ще разочок ми це проговоримо. Значить, щодо пневмонії. По-перше, це симптоми, які пов'язані з ураженням органів дихання. Тобто кашель, виділення харкотиння, можливо, біль в грудній клітці, можливо, без болю. Тобто це не обов'язково. Кашель, зазвичай, це ключовий симптом, і всі пацієнти про це знають. Задишка. Будь-яка задишка. Легка, помірна, чи під час навантаження, чи в спокої, вона також повинна насторожити. Підвищення температури тіла, воно може бути незначне, воно може бути значне. Слабкість, втомлюваність, неможливість робити ту звичайну активність свою виконувати, до якої ви, ну, ваші звикли. Да. Коли це порушується, це потребує в подальшому звернення до лікаря і обстеження для того, щоб виключити чи підтвердити пневмонію. І знову ж таки, за традицією нашої програми, я попрошу вас залишити ваш власний рецепт здоров'я, оскільки програма носить таку назву. Рецепт здоров'я. Щодо, ну, скажімо так, пневмонія виникає у осіб, які мають певні проблеми з імунною системою. Імунна система в належному порядку буде
тільки в тих людей, які мають спокійний стан, які не збуджені, які не виснажені, які радіють життю, які правильно харчуються, мають певні якісь помірні фізичні навантаження, які виконуються з радістю, задоволенням, відповідно. І, тобто, мій рецепт здоров'я – виконуйте все в цьому житті з радістю, задоволенням, з любов'ю, дотримуйтесь правильного способу життя, тобто правильного харчування, правильних фізичних навантажень. І уникайте стресових ситуацій, чи якимось чином намагайтеся їх зменшити. Намагайтесь поміняти свої, ставлення до стресу, до якихось нервуючих таких факторів, які можуть знесилити вашу імунну систему, знесилити вашу нервову систему, тому що саме це і стає причиною того, що ви починаєте хворіти. Я вам щиро дякую. Мені було цікаво, і я так думаю, що глядачі також для себе щось віднайшли нове. Приходьте до нас іще. А це була програма «Рецепт здоров'я», і я, її ведуча Олена Гук, побачимось вже за тиждень. До побачення!